Для прикладу розповімо реальний кейс нашого клієнта, як він обрав собі ТМС-систему, з якими труднощами зіткнувся, і ну, в результаті до чого прийшли. Клієнт – це був Епіцентр, думаю, всім відома мережа. Ну, тут коротка інформація про нього також. Наш це, по факту, найбільший UI-ретейлер в Україні. По задачам, які у нього були перед впровадженням ТМС. Найперше впровадження ТМС відбулося для доставок e-commerce. І тут із головних задач це було відповідне планування маршрутів, щоб вони були ефективні. Так, ну, це, враховуючи те, що Епіцентр торгує дуже такою великою сіткою товарів, да, тому багато обмежень були багатогабаритними, це підбір товару під кожну машину, так, ну, точніше, машину під товар. Це, знову таки, оскільки ми говоримо про обслуговування клієнтів, то була умова ще браку часу на планування, оскільки планувати ці маршрути треба максимально швидко і доставляти клієнтам відповідно швидко. Ну, і знову таки, важливою задачею було зменшення людського фактору і, відповідно, витрат. Плюс по виконанню маршрутів також, ну, при ручному там плануванні, статичному і так далі, неможливо якісно контролювати виконання самого маршруту. Оскільки тут мова йде про кур'єрів також, то основною складовою ще була зручна навігація для кур'єра. Якраз Епіцентр є користувачем нашого мобільного додатку, спеціально розробленого для кур'єрів, для водіїв. І останнє – це контроль. Будь-який бізнес, особливо коли він великий, хоче контролювати кожен свій процес, тому що без контролю неможливо взагалі зрозуміти, що відбувається з тою чи іншою складовою вашого бізнесу, і зробити певні дії для того, щоб його оптимізувати. Може, там просто повний капець, так би мовити, а ви про це навіть не здогадуєтеся. Якщо нема контролю, то здогадатись неможливо, так, якщо немає аналітики, немає звідки брати даних. Як же відбувався вибір системи? Тут табличка, яку ми разом готували з Епіцентром. Спершу, ну, при першому підході до вибору, як обрали? Дивилися на функціональність, щоб було як можна більше усіляких фішок, усіляких доробок. Ну, тобто, щоб ТМС-ка була таким мультикористувачем, могла вам ще їжу замовити додому. От такий підхід був на першому етапі. Ну, от, чим більше таких плюшок і чим дешевша ціна, тим, мабуть, краще ТМС-ка. Ну, здавалось би, так логічно. Там, за маленьку ціну можна робити все, що захочеш. В принципі, таким підходом була обрана перша ТМС-система, вона в таблиці так і підписана, ТМС-1. Її обрали, впровадили, пропрацювали там певний час, наскільки пам'ятаю, можливо, до року. І на звіті так порахували, яка ж різниця від використання цієї ТМС-системи. А виявилося, що всі показники лише виросли, і пробіг збільшився, і кількість авто задіяних збільшилася, і, відповідно, вартість логістики виросла. А мало бути навпаки, мало все скоротитися. І тут, ну, якби вилізла така проблема, що виявляється, чим більше плюшок і чим дешевше, це не значить, що буде добре працювати і приносити результат. Може навіть з ТМС-системою стати гірше, якщо підійти не з того боку до її вибору. А після цього, вже під час другого підходу до вибору нової ТМС-ки, тому що, ну, як зрозуміло, з ТМС номер 1 працювати далі не видавалося можливим, були проаналізовані три системи найбільш детально, так, там проведені симуляції і так далі, і на базі цього зроблені висновки. Ну, ТМС-2, ТМС-3, бачимо, які результати надала там. Вже вони показали скорочення і в відстані, і в кількості авто, і в вартості. Але при цьому була обрана все-таки Рінкай, тому що тут показники найкращі. Це і скорочення пробігу на 8%, і кількості авто на 4%, і якраз Рінкай показав найбільше скорочення витрат аж на 7%. Вже, наскільки пам'ятаю, 2 роки Епіцентр продовжує працювати з Рінкаєм. Отже, всі ці показники виправдали себе, так, і скорочення дійсно в витратах воно є.
Також про результати впровадження трошки більше можемо сказати. Це те, що зменшилося і часне планування, що достатньо важливо для такої доставки для клієнтів, так, тому що маршрутів достатньо багато, їх треба ефективно і швидко планувати і не витрачати на це час. А при цьому, якщо ви бачите, то швидкість планування зросла до 20 хвилин, тобто екологіст планує маршрути всього за 20 хвилин, а не за півтори години. Отже, умовно, там більше години він може витратити на те, щоб проаналізувати, наприклад, роботу водія і так далі. Більш таку інтелектуальну роботу провести, а не переплановувати маршрути. Звичайно, що після провадження ТМС-системи, як не дивно, якраз в епіцентрі, по-моєму, зменшилася тривалість часових вікон, та? Тобто вони почали, там, у них вікно було, здається, 4 години, стало 2 години. Відповідно, це сервіс для клієнта, тому що ви можете, там, наприклад, чекати доставку вдома, працювати на ремоуті, мати якісь там робочі мітинги і тому подібне. І, ну, зовсім незручно, коли в цей момент приїжджає там диван і так далі, і треба відриватися, бігти його приймати. Якщо це 2 години, то під 2 години вже набагато легше спланувати свій день, свій час, і вже чітко очікувати приїзду кур'єра. Тому, відповідно, оскільки сервіс виріс, більше людей почали ним користуватись, не ходити вже в магазин офлайн, так, або там не забирати на самовивіз, а якраз замовляти доставку. Відповідно, кількість доставок збільшилася, і це могло б понести за собою збільшення штату. Однак, через те, що час на планування маршрутів, так, він скоротився, тому і потреби в нових логістах не виникло. Ну, також за рахунок чого відбулися скорочення загалом на логістику, це за рахунок того, що збільшилося відсоток завантаженості авто. Умовно, якщо там раніше авто могло в одному автомобілі могло їхати там 2-3 замовлення, да, відповідно, наразі набагато більше замовлень поміщається в одному авто, і вони всі встигають розвозитись. Ну і те, про що говорила, так, зменшення доставки відбулось також, і логістики. Ну, із бонусів вже казала про мобільний застосунок, яким користується епіцентр. Це також до моменту вибору ТМС-системи, на що треба звертати увагу, конкретно під ваші задачі. Наприклад, не кожна ТМС-система не пропонує з мобільний застосунок або там глибоку аналітику і так далі. От у прикладі епіцентру їм якраз важливий був і зв'язок з клієнтом, і результати оцінки NPC клієнта, да, тобто рівня задоволеності. Як цьому допоміг мобільний застосунок? Завдяки ньому кур'єр міг зв'язуватися з клієнтом, тобто подзвонити йому одразу з застосунку. Вони не бачать номера один одного, так? Тобто це така конфіденційний момент також зберігається. І якщо, наприклад, є якісь проблеми з доставкою, в мобільному застосунку є можливість там проставляти статуси по замовленню. Відповідно, якщо кур'єр приїхав з якоїсь там причини, не може дзвонитись клієнту, він проставляє цей статус, інформація йде до саппорта, і саппорт вже миттєво обробляє цю заявку, намагається дзвонитися клієнту. Відповідно, там якість сервісу збільшується, негатив від клієнта зменшується, бо йому все ж таки довозять замовлення, якби, ефективно.